сестри з монастиря, був хлопець, який воював. Він воював в Донецькому аеропорту, і з плином там декількох ротацій він прийшов до неї в такому депресивному стані, в нього був стрес. Він звернувся до неї і каже: «Сестро, я тримав в руках зброю, і мені доводилось вбивати людей. Я бачу, як на моїх очах люди від моїх куль прощали життя. Я тримаю гріх на душі. Що мені з цим робити?» І вона йому відповіла, що ти, роблячи це, ти не здійснював гріх, тому що ти не нападник, ти обороняєшся. Ти не проявляєш агресію, ти не нападаєш, ти обороняєш свою землю. І ти робиш правильну річ, тобі немає чого вважати себе грішником. Тому, підсумовуючи це все, я би хотів побажати вам